Приносять, сортують та передають на переробку. Сокирницький ліцей долучився до акції зі збору пластикових кришечок для допомоги військовим. На території школи встановили саморобні урни, куди всі бажаючі зносять кришечки. У нас проходить акція «Ворогам кришка». Ми збираємо кришечки і навіть зібрали вже кришечки, ми переслали на переробку, а отримані кошти було перераховано закупівлю дронів для наших захисників. Я долучився до цієї акції, але я розумію, що потрібно допомагати нашим захисникам, тому що в нас в Закарпатті немає такої війни, як в інших областях. Тому дякую захисникам, що є така можливість тут перебувати в тиші. Директорка каже, акцію у закладі освіти ініціювали самі учні, тож жваво долучились до неї. Хтось приносив по кілька пластикових кришечок, хтось збирав своїми силами вдома, а потім приносив до школи. Підтримали ініціативу і вчителі. Діти залюбки приєдналися до акції, навіть скажу більше, це саме вони знайшли інформацію про цю акцію, адже від початку повномасштабного вторгнення вони залюбки брали участь у найрізноманітніших акціях, щоб хоч чимось допомогти нашим Збройним силам. У ліцеї збирають не тільки пластикові кришечки, а також і батарейки. Найактивніші наші учні початкових класів. Може, їх приваблює кольори, може, сам процес збирання. Навіть деякі батьки вже, в них появилася в сім'ї культура збирання кришечок, що вже не викидають у смітник, а от помили кришечку і в коробочку, бо треба понести до школи. Зазначимо, що всі зібрані кришечки надсилають поштою до центру збору пластику, звідки вони потрапляють до переробного підприємства. За вилучені кошти з переробки купують дрони для військовослужбовців. Особисто я вирішила долучитися до цієї акції, тому що це невеликий вклад у нашу перемогу. Це допомога нашим захисникам, тому що це переробка, потім ми отримуємо кошти і перераховуємо нашим захисникам. Хоча першу партію кришечок вагою 20 кілограмів вже відправили на переробку, але на цьому акція не припиняється. Збір триватиме далі.